Понад півроку у зоні АТО. Кілька десятків бійців 1-го гірсько-піхотного батальйону 128-ї бригади повернулися додому. На щастя, усі службовці ступили на рідну землю живі та здорові. Чоловіків переповнюють емоції, кажуть, нарешті повернулись до рідних. Було важко, проте не шкодують, що віддали свій обов'язок державі. Наш перший батальйон виконав завдання в зоні АТО і повернувся в пункт постійної дислокації. В повному складі, з технікою. Ну і будемо проводити заходи спочатку, скажімо так, реабілітації, відпустки. Ну і далі будемо займатися згідно розпорядження. Дислокувалися бійці на околицях Горлівки між Турецьком та Авдіївкою. З настроєм повернулися всі в оселі. Терміном перебували трошки більше півроку. Всі в оселі задоволені тим, що приїхали додому.